Всім привіт! Презентую вам блат майки жіночі бренду Esmara. Представлені у трьох кольорах. Розмір від S до L. З розміром S буде 3 одиниці. З розміром M буде 5 одиниць. Та з розміром L буде 6 одиниць. Всього в лоті 14 одиниць. Матеріал бавовна, еластан та поліестер. Вартість лоту 1540 гривень. Собівартість однієї одиниці 110 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!